детская площадка, мусорник, ночлеги, парковка, столики для отдыха, туалет, душ, для фур и кафе.
не знаємо.
Прошу помовчи.
упускал. Зекався, блядь. Він чуть не виригав, блядь. Гречку, блядь. Дивися за рюкзаком, блядь. Інтерв'ю давай, блядь. Ні, я за таке більше ніколи. Кажи! Я старий, я в житті так наочкував. Кажи! Що? Та кажи в інтерв'ю, блядь, а ти що встав? Ой, старий, то капець. Що? Коли вниз чи там, наверху? Ти щось сивий став, блядь. Я зосередився, але потім ти так кричав, що просто. Я не знаю, чи я кричав. А ви тримались за руки, блядь? А як на вагомість? Ні. Не відчули? Ще й тяне донизу. А там сам є. Коротше, я такого в житті не відчував. Бо ти не вагомості не був, блядь, ніколи. Ну що, мені йти чи ні? Як на шварі, курва. Так.